Привіт, друзі! Готуй, смакує, вітаю вас! Не дивлячись на те, що на столі всього лиш 3 інгредієнти, ми сьогодні готуємо дуже смачну універсальну страву, яка ідеально підходить до наших улюблених гарнірів. Це м'ясна підлива, але зробимо ми її на вулиці, в казані. Буде дуже цікаво, обов'язково дивіться до кінця і не забудьте підтримати канал своєю підпискою та подобайкою, а я починаю. Поїхали! Для підливи нам потрібно м'ясо, цибуля та морква. Все. Більше нічого. І в результаті все одно буде смачно. Почнемо з того, що наріжу м'ясо. Друзі, для сьогоднішнього рецепту я використовую свине стегно. І взагалі, ці саме такі підливи мені подобаються зі свининою. Але ви можете за бажанням вибрати те м'ясо, яке подобається більше вам. Нарізаю його невеликим кубиком. В мене шматок 2 кілограми, роблю досить велику порцію. Мені подобається смакувати таку підливу протягом декількох днів з різними гарнірами. І смак, наприклад, з гречкою і картоплею, як на мене, суттєво відрізняється. М'ясо нарізане, зараз займаюся овочами – цибулькою та морквою. Взагалі, коли готую подібну підливу на кухні, в сотейнику або в кастрюлі, натираю моркву і цибульку ріжу кубиком. Але оскільки готуємо в казані, казан досить потужно обробляє продукти, тому наріжемо моркву і цибулю досить товстими напівкільцями. Якщо замітили, досить велика кількість овочів. У мене правило і пропорції наступні. На 2 кілограми м'яса я беру кілограм моркви та кілограм цибулі. Чим більше овочів, тим краще. Нам залишилось нарізати цибулю. І взагалі ця підлива для мене відголосок з дитинства, тому що батьки мої досить часто її готували і зачасту ми її смакували саме з гречкою. А я полюбляв з макаронами, це для мене взагалі був кулінарний шедевр, це поєднання саме. На такій кількості цибулі без сліз не обійдеться, тому прочистимо сльозові канали. Нарешті все підготовлено, це зайняло трішки часу, але коли готуєте стандартну невелику порцію на кухні, то в принципі це набагато швидше все робиться. Основний час приготування займає саме тушкування. А ми зараз беремо всі інгредієнти, йдемо на вулицю і запалюємо вогнище під казаном. Приготування нашої смачної підливи почнемо з обсмаження м'яса. Наливаю в казан соняшникову олію. Друзі, так як в мене магазинне м'ясо сьогодні, обсмажую його двома порціями. Воно виділяє на старті велику кількість вологи. Якщо б заклав все зразу, то в мене зараз пів казана води було б, і воно тушкувалося ще півгодини. А так, при високій температурі маленькі порції швидко обсмажуються, волога випаровується, і цей процес навпаки ще пришвидшується. Як тільки м'ясо почало отримувати першу золоту скоринку, ми його дістаємо. І зразу закладаю другу порцію. Кожна порція м'яса на високій температурі смажилась по хвилин 5. Воно готове на відсотків 50. Нам цього достатньо. Я дістаю. Казан дуже гарячий. Слідом за м'ясом зразу відправляю цибулю. Додам трішки соняшникової олії до цибульки. Цибуля обсмажилась, буквально зразу додаю до неї моркву. Овочі обсмажилось приблизно 7 хвилин. Цибуля суттєво зменшилась в об'ємі. Зараз повертаю до них м'ясо. Перемішую все гарно.
на цьому етапі мені треба поперчити. Поперчили, гарно все вимішали. Додаю гарячу воду. Після того, як додали воду, я хочу посолити. Додам приблизно 1 столову ложку на таку кількість. Перемішаю. Ще вирішив додати лавровий листочок. Ну що, зробив мінімальний вогонь, закриваю кришкою, тушкувати буду мінімум 1 годину, далі спробую на смак, на сіль і прийму рішення. А зараз ми вирішили зробити смачний гарнір картоплю пюре. Підлива тушкувалась годину 15 хвилин, вона повністю готова, максимально ароматна. Коли зняли кришку, тут були шоковані від цього смачнючого аромату. Підготували таку глиняну посудину, зараз туди накладаємо підливку. Ну що, пішли дегустувати. Повністю все готове. Ще раз повторюсь, що реально були здивовані, коли зняли кришку цим неймовірно смачним ароматом. Так, куштую. Так. М'ясо настільки ніжне. Дуже смачно. Не дивлячись на те, що готував цю підливу багато разів на кухні своїй, вперше годував в казані. Реально здивований смаком, дуже насичений. Цибулька перетворилась в таку густу підливу, морквочка залишилась вся цілою. В комбінації з м'ясом, в нашому випадку смачним пюре, це просто якийсь такий потужний вибух смаків. Я однозначно рекомендую вам приготувати таку підливу, тому що варіантів підлив дуже багато. Додають і борошно, і вершки, і використовують різні типи м'яса. Це сама проста, але запевняю, що, мабуть, як на мене це точно, вона сама найсмачніша. Тому, як завжди, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей!